Доброго вечора усім, хто разом із нами. Представляю нашого гостя Орест Круковський, історик. Доброго вечора, пане Оресте. Тема сьогодні складна, будемо говорити про історію. Останні кілька років ми більш ретельно ставимось до цієї галузі освіти і науки. Підручник, в якому, власне, розповідається про колаборантів, і який викликав скандал в соціальних мережах з історії для десятикласників. Що, найперше, що нам варто знати? Хто такі колаборанти? Ну, знаєте, мушу сказати в першу чергу, що з цим терміном колаборанти і колабораціоналізм треба взагалі ставитися дуже і дуже обережно. Чому так? Тому що цим терміном в першу чергу послугувалися ще в часи Радянського Союзу. Радянська пропаганда, яка таврувала, власне, весь український визвольний рух, починаючи, власне, від 41-го року. Ось, ну, можемо згадати ще і, власне, перші визвольні змагання, там 18-19 рік, там були, навішувалися на них абсолютно різні ярлики. Ось, і ці терміни колаборанти зараз підхопила в недавньому минулому і Українська комуністична партія, згодом ці терміни поширювали, власне, ці наклепи поширювали на український рух опору і потім партія регіонів, і зрештою і та сама Росія, яка веде проти нас не тільки війну на Сході, але й війну на історичному ґрунті і на історичному фронті. Дивіться, з того, що я розумію, з того, що розуміють, напевно, наші глядачі, колаборанти – ті, хто працюють на руку ворогу, так? Будучи на території, так, з якою веде війну та чи інша країна. Українські націоналісти, якщо ми не вдаємось конкретно в прізвищі, хоча там можемо казати Шухевич і так далі, наскільки вони з історії, з тієї, яка була, і з тієї, яку намагаються написати, є колаборантами? Ну, бачите, для мене колаборанти, в першу чергу, я би ставив між такий розділовий знак, як рівність із зрадниками. Тобто, саме визначення терміну колаборанти – це є ті особи, які працюють із ворогом на шкоду власній державі, власній нації, власному народу. Тобто, не йде мова про чи це є військова співпраця, економічна, політична і так далі, і так далі. Тобто, фактично, це є зрадники. Чи можемо ми поставити знак рівності і назвати українських націоналістів зрадниками? Напевно, що ні. Та співпраця, яка існувала між ОУН і німецькою державою до війни, це була співпраця направлена проти, власне, проти ворога. Зрештою, з Німеччиною і гітлерівською співпрацювали маса держав, в тому числі і Радянський Союз, до пори до часу, поки не почалися між ними військові дії, правда ж? Так от, ця співпраця, яку розпочали ОУН Бандери до початку Другої світової війни, власне, вже до початку війни з Радянським Союзом, це, як на мене, була гра на дві сторони. Тобто, фактично, це кожна сторона прагнула використати потенціал іншої для задоволення власних своїх потреб. Пане Оресте, якщо б вам до рук потрапив підручник, рекомендований Міністерством освіти і науки України, в якому би було сказано, підведено до того, зацитовано, якось заанонсовано, що українські націоналісти того чи іншого періоду є колаборантами. Ви з такого підручника читали би історію молодому поколінню і тому, яке має будувати в майбутньому державу далеко від Росії, далеко від Радянщини, близьку до Європи, як ми цього хочемо? Ну, як на мене, термін, звичайно, тут вжити абсолютно некоректно. Хоча, пригадаючи той текст, він в мене, знаєте, який наведений безпосередньо в підручнику, він в мене не викликав, скажімо, якихось таких яскравих ознак чи яскравих таких виявів. Ну, я б не сказав, що там є прямі звинувачення унівців колаборації. Тобто, по тексту він є неоднозначний текст, безперечно, там вказано, що це вказані умови, в яких вони працювали. В кінці було вказано, що Україна не мала своєї власної держави, отож апріорі ці її громадяни не могли бути колаборантами, не могли співпрацювати із нацистами. Однак самий термін є абсолютно некоректний. Навіть якщо неоднозначно вжитий він, так? Тобто так. Ми можемо припустити, аби школярі вчилися на термінах, які вжиті чи не вжиті неоднозначно чи однозначно? Ну, знаєте, що я їм скажу? Напевно, що тут в першу чергу є справа вчителів, безперечно.
вони, читаючи ці підручники, вони... Ну, а справа міністерства, якщо таке вони допускають? Ну, міністерства, це вже має бути на совісті, власне, і авторів, які це складали, або ж, знову ж таки, на совісті, власне, редакційної колегії. Мені важко сказати, чи я тут, власне, вина, чи це є вина авторів, чи це є редколегії. Пане Оресте, я вірю в те, що всі неоднозначності, які є в тих чи інших підручниках, будуть виправлені, власне, те покоління, яке ми хочемо виховувати, будемо виховувати так, як добре буде державі Україна. Я вам дякую за цю розмову. Орест Круковський, історик, наш гість сьогодні. Ми говорили про неоднозначності у підручниках з історії України.